Не знаю, можете вам за ціни розказати на базарі ще. За ціни на базарі давно не розказую. Отже, ціни на базарі на овочі і фрукти. З'явилася вже чорниця. Чорницю продають літрова банка 100 гривень, півлітрова 50 гривень. Чорниці є вже багато. Точно так само продають малину. Малина коштує 50 гривень за півлітра. Це з нових сезонних ягід. Черешні досі є. Черешня така, щоб хороша, 90-100 гривень. Є за 60, але вона гірша, звичайно. Був у Львові. У Львові 30-35-40, багато є черешні. Ну, якщо довго не розказувати, така як Трускавці 100, така у Львові 60. Така як Трускавці 60, така у Львові 30. Полуниці майже нема вже. Бачив одну полуницю, 85 гривень, не дуже гарна, але зрозуміло, що це вже кінець сезону по полуниці. Персики, різні ціни персики. Від 70 до 130 персики. Абрикоси так само різні ціни, від 60 до 90, відповідно, ті, що дорожчі, мають шанс бути кращими. Абрикоси, я маю на увазі. Та й персики так само. Картопля. Старої вже майже нема, та що є 10 гривень. Молода картопля подешевшала, молода картопля коштує 20 гривень за кілограм. Морква молода 30 гривень. Цибуля стара 30 гривень. Капуста 25-30 гривень. Капуста вже так само в основному молода. Ціни на неї, можна сказати, знизились. Що ще продають? Давайте я поки овочі, фрукти в бік згадаю. Додам морозиво. Морозиво за кульку ціна 30 гривень. В основному по всьому Трускавцю. Є кілька точок, де 35 гривень за кульку. Кава стартує від 20 гривень. Це еспресо мається на увазі. Є еспресо за 40 гривень. Так само лати. Лати в основному 40, 50, 60 гривень лати коштує. Це хто любить каву пити. Відкрила вже майстерня шоколаду, функціонує. І шоколад там продають, і каву продають, і літній майданчик вже працює. Пиво розливне. Пиво розливне 40 гривень за півлітра. Таку найдешевшу ціну бачив. Звичайно, є дорожчі ціни на розливне пиво. Мається на увазі в Трускавці. Польські товари, ціна залежить від курсу злоту. Тут сир може бути за кілограм 200-250 гривень. Це залежить, знову ж таки, який сир. Тут нема що розказувати, бо товар різний, курс постійно міняється. Кава, наприклад, в пачці Lavazza. Є місце, де вона коштує 80 гривень, а є місце, де вона коштує 120. Тобто між тим всім можна шукати, але дешевше за 80. Lavazza Crema Gusto, зокрема, не бачив на ринку в Трускавці. Кавуни з'явились, так, забув сказати. От, бачите, потрошки згадав. Кавуни з'явились, кавуни 30 гривень за кілограм. Бачите, що капуста, що кавуни, що цибуля стара, що морква нова, все в одні гроші коштують. Динь ще не бачив. Є сливи. Тож, я розумію, що не місцеві, привозні. Ціна 70-90 гривень. Знову ж таки, по сливах, як і по персиках, як і по абрикосах. Треба бачити, як вони виглядають, щоб зрозуміти, чи цікавить у нас, чи не цікавить. Такі а сезонних, тут ми казали, малина і чорниця пів літра 50 гривень, та ціна, на яку можна орієнтуватися. Чорниця минулого року була дешевша, 30-40 коштувала. Малина, мені здається, ще дешевша була минулого року, 20-25 такий час коштувала. Може було зв'язано з тим, що посушлива погода була, тому малина така дорога, бо малина тут трошки на городі або в лісі, то що я бачу, малина позасихала. Не було вологи, малина дрібна, суха. Справді її багато не є, поки що. Можливо, зараз пішли дощі, буде більше малини. Бачите, минулого разу я вам розказав вже про транспорт, про житло. Зараз овочі, фрукти, морозиво розказав. Якщо якісь ціни цікаво, питайте. Може, справді, що забув.
Бо боявся про персики, абрикоси забути. То міг забути про щось інакше. Таке. А ми йдемо далі. Трускавецьким парком. Насолоджуємося літньою тишею, краєвидами. Вода. Вода традиційно 24 гривні за літр. Ціна не міняється, стабільна. Ще нагадаю, що бювет працює знову ж таки вже від 7 ранку до 10, бо раніше працює від 8 ранку до 10. І ввечері працює від 17 до 20, а не 19, як він попередні майже півроку працював. В концерті все ще не густо. 1-2 концерти на тиждень анонсуються. Реально відбувається ще менше. Танці, дискотеки поки що відсутні. А тут теж каталь поквітне.